рождається. Вітаємо вас на українській програмі «Контакт». Я Оля Штурик. Кілька днів тому українці відсвяткували Новий рік за старим стилем. І з цієї нагоди я хочу привітати усіх глядачів нашої програми із Новим роком. І сьогодні в нашій святковій програмі почуємо новорічні вітання з України. Також сьогодні побачимо репортаж про підсумки досягнень України у зовнішній політиці за останній рік. Дізнаємося про творчий шлях відомого українського композитора Миколи Леонтовича. І незадовго починаються зимові Олімпійські ігри, на яких українська команда вперше виступатиме під своїм прапором. І сьогодні дізнаємося про новостворений Український Олімпійський комітет. Ну а зараз послухаємо колядку у виконанні хору «Вірли» з України «Землю юдейську нічка вкрива». Чуємо більше колядок у виконанні різних хорів з України пізніше в програмі. А зараз про найважливішу подію цього тижня. Цієї п'ятниці президент України Леонід Кравчук підписав угоду з президентами Росії і Америки про демонтаж всієї ядерної зброї, яка знаходиться на території України. Взамін за це Україна отримає коло мільйон доларів, додаткову фінансову допомогу від Америки, як і також гарантію безпеки. А зараз про інші події в Україні. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Приємна подія напередодні Нового року відбулася у 4-й пожежній частині Старокиївського району столиці України. Сюди завітав з новорічними привітаннями представник президента України у цьому районі Борис Андрисюк. Та не лише добрі слова і побажання висловив глава районної адміністрації. Його візит до пожежників був благодійною акцією. Район закупив для особового складу пожежної частини та сімей пожежників новорічні подарунки. Що ж, вони заслужили цього своєю нелегкою працею. Бо, вважай, кожен другий з пожежників є учасником ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. До того ж, ця пожежна частина вважається сьогодні кращою в столичному гарнізоні. А заснована вона була у Києві майже 100 років тому. У 39-му дитячому садочку обласного центру на цей раз дідусь сказки був щедрим і багатим, бо спакували йому мішки співробітники західного регіонального представництва концерну «Омета». Веселилися, кружляли довкола ялинки дітки. Раді були їхнім усміхненим личкам батьки, яких зібралося багато, а ще в доброму настрої були і вихователі. Бо гості з Кременця напередодні свят зробили солідний подарунок у 50 мільйонів карбованців, відремонтувавши цей садочок. Тепер тут затишно, світло і чисто. Відбілено і вималювано, гарно оформлено інтер'єр, придбано інвентар. 39-й дитячий садочок в Тернополі не єдиний, хто отримав підтримку регіонального представництва. Фінансово і матеріально допомогли школі-інтернату для сиріт з Кременця, ще одному дитсадку. Не забули і про одиноких, немічних, старих. На 50 мільйонів карбованців закуплено відповідні препарати для районної лікарні.
Ну, а ще були пожертвування на відбудову церков, дзвіниць, пам'яток архітектури. Ми вважаємо, що інвестиції в дітей – це найперспективніша і найвигідніша справа. А це наша мета, щоб привернути увагу сьогодні до всіх приватних, бізнесових, комерційних структур, ось в якому стані знаходиться оці наша зміна, яку ми передамо свою естафету. Дякувати Богу, що не всі ще в нас стали черствими душею. Є люди грошовиті і щирі водночас. Та шкода, що добрі і потрібні починання окремих не знаходять підтримки інших. Нині є багато у нас комерсантів, та ще більше знедоланих. Сьогодні у Збройних силах України розпочався новий навчальний рік. У частинах та з'єднаннях він традиційно відкрився святковим шикуванням військ, після якого під мідь духового оркестру підрозділи рушили до учбових класів та аудиторій. У цей день у воїнів Білоцерківського гарнізону побував міністр оборони України, генерал армії України Віталій Радецький. Він ознайомився із станом справ у мостострілецькому полку, оглянув матеріальну базу частини. Виступаючи перед особовим складом, керівник військового відомства наголосив, що на сьогоднішньому етапі будівництва Збройних сил потрібно головну увагу приділяти бойовій підготовці військ. Серед підприємств гірничої техніки цей завод першим на Україні виборов міжнародне визнання своїм машинам. Вони працюють навіть у Японії, а Прохідницький комплекс – у тунелі під Ла-Маншем. Зауважу, що подібної техніки для проходження гірничих виробок для метро в країнах СНД немає. Замовила і Росія такий комплекс, а викупити його не вистачає грошей. Той стоїть на подвір'ю заводу унікальний агрегат. Та це не підриває фінансового стану заводу, бо замовників вистачає в інших країнах. Тільки Єгипет хоче придбати 4 машини. Нині до 2 вже діючих свердловин цього джерела природного палива приєдналася і 3-я. Таким чином, добовий вивиток кримського газу з морського дна зростає на 700 тисяч кубометрів або на третину. Привітати колективи газівників з цим успіхом і новим роком в район промислу прибули голова Верховної Ради Криму Микола Багров і голова Ради міністрів республіки Борис Самсонов. Вони побажали гідробудівельникам, видобувникам та експлуатаційникам успіхів у справі енергопостачання півострова. Розповіли про те, які вводяться в дію резерви для його поліпшення. В 1994 році на Штормовому планується підготувати до промислової експлуатації ще 4 свердловини. Завдяки створенню акціонерного товариства «Кримтрансгаз» вже з перших днів нового року на півострів почне надходити і російський газ. Так що є всі підстави стверджувати переконливо, що зиму кримчани перебудуть в теплі. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Astro Parcel Express – фірма, яка висилає пачки до України, бажає українській громаді веселих свят і всього найкращого з Новим роком. Веселих свят і щасливого Нового року бажає вам українське видавництво «Gordon & Gordon». Щоб сповнити вашу мрію надрукувати книгу, будь ласка, зверніться до нас. Адвокати Юрій Токар та Тарас Грицина, котрі спеціалізуються в комерційному купні нерухомостей та тестаментах, бажають усім своїм клієнтам веселих свят. В пекарні Future Bakery випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники для вигоди покупців в пекарні є ресторан і кав'ярню, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви – борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні Future Bakery. Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Saint Catherine's до Ушави. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oil. З огляду на персональну 24-годинну обслугу, фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і далі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Дзвоніть на телефон 763-5312, як треба направити фурнес або замовити оливу. Власник Михайло Паньків заохочує вас звертатися до нього. Він не тільки власник, а також кваліфікований механік. Найперше українське бюро подорожей Blur Travel вже понад 30 років чесно і професійно обслуговує своїх клієнтів. Спеціалізується в приватних і групових поїздках по різних куточках України.
продає квитки по конкуренційних цінах. До Львова, починаючи від $980, до Києва компанією Finnair від $895. Подорож в Україну через Blur Travel – це задоволення і відпочинок. Подорожуйте з Blur Travel. На міжнародну арену політичного життя все впевненіше виходить молода українська держава. Про досягнення України у міжнародній політиці за минулий 1993 рік говорить міністр зовнішніх справ України Анатолій Зленко. Сьогодні Україна відкрита для співробітництва, як кажуть, усім вітрам і державам. І напередодні Нового року десь хочеться оглянутися назад. Яким було це співробітництво? Які вітри до нас повіяли? Хотілося б почати з того, що Україна продовжила своє входження в світ. Ми створили цілу низку або систему навіть таких відносин з різними, з багатьма державами світу. Ми започаткували систему наших зовнішньополітичних і консульських установ. Тобто продовжується нормальний процес становлення зовнішньополітичної служби, яка працювала на утвердження незалежності нашої держави. Україна не була ізольована від тих світових процесів, які відбувалися. На жаль, звичайно, можна говорити лише те, що переступаючи поріг нового 1994 року, за нами, тягнуться і ті проблеми, які ще не вирішені. Я не говорю тільки про нашу державу, я говорю взагалі про світові проблеми. Це і конфлікти, це і негаразди, це і страждання людей в багатьох країнах світу – це багато-багато невирішених проблем. Хотілося б, щоб якраз переступивши поріг нового 1994 року, ми разом, всі народи світу, всі нації народів світу, могли зосередитися на вирішенні цих складних проблем. Я думаю, що це в інтересах майбутньої цивілізації, це, звичайно, і в інтересах нашої держави, яка ще йде по шляху визначення свого місця як нової незалежної держави і, звичайно, впливової європейської країни. Детальніше про поступ української міжнародної політики у світі розповідається в наступному репортажі наших київських журналістів. Якщо запитати, чим був помітний минулий 1993 для двох понять «Україна» та «Світ», то переважна більшість почне згадувати ту кількість держав, яка визнала Україну і з ким з них Київ вже встановив дипломатичні взаємини. І певно почнуть збиватись, називаючи чи то 129, чи то 137, а може іншу кількість країн, в сейфах зовнішньополітичних відомств яких з'явився файл під назвою «Україна». Одначе поза цим фасадом минулий рік запам'ятається як рік визначення українських зовнішніх інтересів. Найпроблематичнішими для Києва були та й залишаються в новому році взаємини з Москвою. 93-й не вніс значного прогресу в українсько-російські відносини. Мало сподівань, що проблеми Чорноморського флоту, ядерної зброї або ж взаєморозрахунків будуть повністю вирішені в новому році. Київ у відносинах з Росією пропускався двох помилок. Трохи недооцінював важливість цих відносин і надто переоцінював братські почуття до себе. Відтак, 94-й Україна зустрілася з територіальними претензіями до себе, які висунув у липні покійний російський парламент. Схоже, не будуть вони відмінені і новим парламентом з огляду на перемогу чи принаймні значний успіх сил, які ставлять за мету реставрацію імперії. Росія була диригентом міжнародного тиску на Україну в питанні ядерної зброї. І хоча ядерна кнопка знаходиться в Москві, Росія у випадку з Україною була більшим католиком, аніж сам Папа Римський. В Москві вдають, що проблем ядерна зброя і, наприклад, Ірак, або ядерна зброя і Північна Корея не існує, надто переймаючись про те Україною. Вочевидь, колишні союзницькі почуття перевищують колишні братські, як у випадку з Києвом. Сполучені Штати і Україна розпочали минулий рік доволі прохолодно через нератифікацію договору «Старт-1». Однак після ряду контактів у Вашингтоні ліпше почали розуміти Київ. Правда, 13 пунктів застережень, що їх наклав парламент на ратифікований старт, а також подальші кроки по практичному роззброєнню створили ситуацію, як і рік тому. Київ зустрів 94-й під ослабленим тиском Вашингтона, так би мовити, тиском із розумінням. Надто після подій у Москві, коли доля кнопки, що керує другим ядерним потенціалом у світі, залежала від того, чи влучить танк у 7-й керівний поверх російського Білого дому.
Політична криза всередині найбільшого члена СНД позначилась і на сій співдружності. Причому за зовнішнього прогресу СНД переживає глибоку кризу. Парадокс, але рік тому, коли до співдружності входили трохи більше половини від колишніх радянських республік, СНД мала вищий рейтинг через ілюзії щодо дієвості і ресурс віри в нове. Нині ж, коли СНД нараховує 12 членів і всі запевняють у відданості її, співдружність є аморфною структурою, в яку входять радше з меркантильних міркувань. І окрім хіба що Росії, вже ніхто не приховує пріоритетності для нього двосторонніх зв'язків. Та й до того ж, саме вони є єдино дієвими. Україна і Східна Європа минулому році зробили кроки назустріч одне одному. Однак прозахідний романтизм східноєвропейців і економічне становище в Україні не дали змогу реалізувати взаємним симпатіям. Проте й надалі Київ може розраховувати на розуміння і навіть підтримку у Східній Європі. Минулий рік потвердив, що зовнішню політику дуже виграшно робити не лише за сценарієм «приліт, переговори, відліт», а конкретними акціями, як то миротворча місія українського батальйону у боснійській столиці Сараєво або порятунок грузинських біженців з Абхазії у горах Сванетії. Такі акції піднімають престиж країни, однак все ж таки не варто забувати, що внутрішній прогрес і привабливість є також основою поваги і доброго іміджу у світі. Дирекція і працівники Української кредитової спілки бажають своїм членам та всій українській громаді веселих свят Різдва Христового та щасливого Нового року. Merry Christmas and a Happy New Year! Від редакції студенець. Що водилося при хаті без чува і шуваті, м'ясні, носні і поросні, гнідло та й довговолосні. Христос рождається! Славіть Його! Перший раз в історії Олімпійських ігор спортсмени України будуть змагатися під прапором незалежної української держави. Просимо вкладати свої пожертви на конто Національного олімпійського комітету України в Канаді в кредитівках «Будучність», «Союз», «Святої Марії», Української кредитової спілки та в «Community Trust». Ви втомилися від шаленого ритму міського життя? Час подбати про себе, про свій повноцінний відпочинок. Зарезервуйте ще сьогодні місця на українському кораблі «Грузія» та круїз по Карибському морі від 19 до 26 березня. Тут ви не лише чудово проведете час у товаристві своїх справжніх приятелів-контактівців та провідних акторів розвагового жанру, але і заощадите велику суму грошей. Ціни від $650, заощадіть до $570. Дзвоніть до цих подорожевих агенцій за дальшими інформаціями. Хочеш рідним помагати? Поспіши у міст Карпати. Через міст Карпати швидко, гарантовано і зручно перешлете всі необхідні речі в Україну. Трактори, пральні машини, мотоцикли, ровери, авто, харчі та інші речі домашнього вжитку. Експрес-доставка листів, телеграм, доларів, пакунків. Працівники міст Карпати завжди до ваших послуг. Кожен із нас повинен пам'ятати. Допомагаємо родині, допомагаємо Україні. А зараз кілька коротких повідомлень про хід передвиборчої кампанії в Україні. Чим ближче до виборів, тим активнішим стає політичне життя. Кожна партія, кожне громадське об'єднання прагне дати рецепт нашій важкохворій економіці. Всі бажають її одужання, але у кожного свій шлях лікування. І чим більше буде таких рецептів, особливо у розпал передвиборного марафону, тим ймовірніше, що виборці просто розгубляться від їх кількості, не зможуть зорієнтуватися, у кого ж той рецепт ліпший. Та й досвід Росії переконує, потрібне об'єднання реформаторських сил. Саме з метою об'єднання таких сил і створена спілка приватних власників і підприємців України. Серед її засновників – відомі економісти Лановий, Полипчук, Согоняко, керівники комерційних банків, приватних підприємств. Сьогодні голова Центральної виборчої комісії Іван Ємець вручив свідоцтво про реєстрацію представникам ще 10 політичних партій. Віднині мають право висунути по одному кандидату у виборчий округ через свої регіональні відділення Українська християнська демократична партія, Демократична партія України, Народний рух України, Партія праці, Соціал-демократична партія України, Українська партія солідарності та соціальної справедливості, Партія вільних селян України, Селянська партія України, Соціалістична партія України
та Українська консервативна республіканська партія. Загалом Центральна виборча комісія вже зареєструвала 17 партій. На сьогодні вже завершено формування окружних виборчих комісій. Розпочалось по Україні висування претендентів в кандидати народних депутатів. Але я хотів звернути увагу на одну деталь. Від партій, якщо треба висувати кандидата, то потрібно мати на регіональному рівні не менше, ніж 100 членів партії. Якщо їх менше, така партія може об'єднатися в блок і в блоці вирішувати питання, від якої партії висувати свого кандидата. З'їзд розпочався дещо несподівано. Прийомом до партії кількох народних депутатів та господарських керівників, які приєдналися до тих 65 тисяч трудівників села, які зробили цей вибір раніше. Доповідь голови Ради партії Сергія Довганя, а вона, за словами її фундаторів, створювалась не за вказівкою згори, а з волі самих трударів, дозволила зробити деякі висновки щодо пріоритетів. Партія вважає неприпустимою приватизацію всієї колгоспно-розгосної власності, підтримує розвиток орендних та фермерських господарств з наданням їм землі з правом передачі у спадщину, але без права купівлі і продажу. Одну з доповідей було присвячено передвиборній платформі партії, яка нічого доброго не чекає від керівників, а покладає надію на створення впливової фракції у новому парламенті. Тим більше, що третина виборчих округів України розташована саме на селі. Зрозуміло, що були обрані керівні органи партії, а саму її назву, щоб підкреслити широку соціальну базу, вирішили змінити на таку – Аграрна партія України. Україна. Вибори 94. Спонсоровано Міжнародним центром сприяння демократії та державності України, яке апелює до громади фінансово підтримати акцію підтримки демократичних процесів в Україні. Пожертви просимо переслати на подану адресу або прямо на конто в Community Trust. Колядка «Carol of the Bells» або «Щедрик» відома по цілому світу, але не всі знають, що її автором був відомий український композитор Микола Леонтович. Ось подивимося репортаж про цього композитора, який підготувала Уляна Глинчак. Микола Леонтович – унікальний талант, геніальний композитор. Він ніколи так і не одержав повної музичної освіти. Перше знайомство з музикою відбулося у оселі батьків. Його батько, священик, разом з матір'ю часто давали концерти прихожанам. Пізніше у духовній бурсі Микола Леонтович поповнює скупі заняття з музики наполегливим самонавчанням. І це дало перший результат. Уже будучи студентом у духовній семінарії, він одночасно і викладає там теорію музики та хоровий спів. На лекції по гармонії він їде до Санкт-Петербургу, а на лекції по композиції він їде аж до Москви, до відомого теоретика музики Яворського. Більшість творів Миколи Леонтовича – обробки українських народних пісень. Композитор настільки тонко відчув красу та гармонію української пісні, що це дало змогу йому створити свій власний оригінальний стиль, власний творчий метод. Стараючись зберегти дух української пісні, Леонтович ніколи не розбивав її на окремі куплети, а пронизуючи весь твір основною мелодією та підсилюючи цю мелодію з допомогою різних музичних прийомів, Леонтович створював з пісні одне єдине ціле. Пісня ставала завершеним твором. Твори Леонтовича швидко ставали популярними не лише серед музичних кіл, а й серед ширших верств населення. А люди, які популяризували та розвивали українську культуру і мистецтво, були непригодними на той час молодому совєтському правительству. Над ранок, 23 січня 1920 року, Микола Леонтович трагічно загинув у оселі свого батька. Невідомий чоловік, який попросився напередодні переночувати, застрілив композитора, а сам подався дорогою до міста, не боячись правосуддя. Микола Леонтович залишив нам прекрасну спадщину, а один з найкращих його творів облетів уже весь світ, віншуючи господарям на щедрий вечір. Дякую!
Імені об'єднаної Української кредитової спілки в Гамільтоні складаю щирі побажання всім членам та бажаю веселих свят і щасливого Нового року. Христос рождається! Від нової української аптеки Swansea Village Pharmacy бажаємо всім нашим клієнтам і знайомим здоров'я, веселих свят і щасливого Нового року. Від своєї клініки, від себе і своєї родини бажаю своїм пацієнтам та цілій українській громаді веселих свят і всього найкращого із нагоди Різдва Христового. Мільйон людей по цілому світі у пошуках найвищих відсотків від капіталу звертаються до Mutual Funds. Чому? А тому, що протягом довшої мети Mutual Funds без сумніву забезпечують набагато швидший ріст капіталу, ніж будь-які інші інвестиції. Фінансова незалежність – це одна з найважніших підстав, на якій можна будувати родинне життя. Чи то в оплаті вищої освіти, чи родинного дому, подорож по світі, чи в забезпеченні америтури. Наші різноманітні Mutual Funds допоможуть вам досягнути вашу фінансову мету. Отож, забезпечте своє майбутнє. Долучіться до групи найшвидше зростаючих фондів у Канаді. Фінансово сильні, екологічно чисті. Нашими Mutual Funds керують досвідчені інвестиційні професіоналісти Ігор Ігнатович і Роберт Свон. Ці фонди є реєстровані на RSP. Дзвоніть. Clean Environment Mutual Funds. Ми дбаємо про вашу фінансову незалежність. VIM Parcels створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcels знаходиться при вулиці Блур, захід 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія. Після року перебування в Торонто молодий скульптор Олег Лисюк підготував свою персональну виставку, відкриття якої відбудеться в галерії Кумф 23 січня. Ігор Крут зустрівся з ним і підготував цей репортаж. Репортажі про громадську діяльність спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Цей рік для мене є дуже плодовитим. Крім того, що я приймав участь у виставках, я дуже багато зробив робіт, нових ідей в мене виникло, нові матеріали попробував. Я думаю, що в цьому плані мені багато дало перебування в Канаді. Безпосереднє спілкування з мистецтвом наживо, так би мовити, в галеріях в Сполучених Штатах і в Канаді, надзвичайно, це не є оглядання ілюстрацій в книжках, як це нас вчили по ілюстраціях. Це безпосереднє спілкування з мистецтвом. І, звичайно, що це не може не вплинути позитивно. Я запитав у Олега, що значить для художника мати персональну виставку. Це є свого роду звіт перед собою і перед людьми в своїй творчості. Це потрібно для побудови і наступних планів творчих. І для перегляду всього того, що зроблено, це, перш за все, також велика відповідальність. Олег Лисюк брав участь у багатьох групових виставках і вдома, і поза Україною. В Росії, в Італії, в США і вже тут, у Канаді. Недавно Sculpture Society of Canada прийняло його в свої члени. А як починалася його дорога у мистецтво? Я вже з дитинства виховувався в творчій атмосфері, бо мій тато є скульптор. І завдяки йому, завдяки його першим, так би мовити, крокам в моєму художньому мистецькому вихованні, я з перших днів свого свідомого життя був в майстерні. Працював спочатку так, то була забавка з глиною. Олегові забавки з глиною пізніше переросли у заняття у Львівській художній школі, з якої якось природня дорога вела до Львівського інституту прикладного та декоративного мистецтва. Після закінчення інституту Олег Лисюк 10 років викладав скульптуру і композицію у Львівському училищі прикладного мистецтва імені Івана Труша. Вся ця атмосфера, в якій я працював, ці люди, які мене постійно оточували, звичайно,
справляли як найкраще враження і на мою працю, і на виховання моє, на становлення як місця, як людини, громадянина. Сама атмосфера львівська, львівського мистецтва є своєрідною, є цікавою. А чим вона відмінна від, скажімо, від київської чи від таранської? Чим відрізняється? Очевидно, з морального плану більше люди більше контактуються між собою, більше запрошують один до одного в студії, більше є можливості між собою, можливо, спілкування. Я думаю, що в творчому плані вона не дуже відрізняється, бо зараз я працюю, наприклад, в одній канадійській студії з канадійськими місцями, працюю з моделями. І якби не знання іноземної мови, то практично нічим не відрізняється сама атмосфера. Сама атмосфера є художньою, мистецькою. Так що в тому плані вони є дуже подібними. Подібними і незмінними ще і в тому, що всюди митцеві треба знаходити свіжі і оригінальні ідеї. Я запитав у Олега, як виникають ідеї до його робіт. Самі ідеї приходять по-різному. Частина ідей виробляється, так би мовити, тяжкою наполегливою працею. Це займає багато часу. Деякі ідеї приходять спонтанно, буквально експромтом і якось мимоволі, навіть не задумуючись над тим, як воно випливає, воно само з рук випливає. Репортажі про громадську діяльність спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Дирекція кредитової спілки Святої Покрови бажає всім своїм членам і знайомим всього найкращого з Різдвом Христовим та Новим Роком. Христос рождається! Дирекція Community Trust і всі працівники бажають всім клієнтам та цілій українській громаді веселих свят та щасливого Нового Року. Христос рождається! Керівник радіопрограми «Пісня України» Прокіп Наумчук і співробітники щиро бажають радісних свят Різдва Христового і щасливого Нового року. Радіопрограма «Пісня України» передається щоденно від понеділка до п'ятниці в годині 7.30 вечора, а в суботу і в неділю в годині 4.30 пополудні на хвилях 1320. В Кобзі є вишивки, подарунки, музичні інструменти, комп'ютери, електроніка на європейську систему, одяг і хустки. Усі ці речі, а також пачки з вживаним одягом, харчі, ліки, вітаміни, холодильники Явта, Кобза доставить швидко, дешево і надійно прямо до хати вашим рідним на Україні. У новому подорожньому бюрі Кобза можна купити квитки в усі країни світу, а на Україну – полагодити візи за 3 дні, готелі і дозвіл ночувати в рідних на селі. Отже, до зустрічі в Кобзі в Торонто! Що має Сипко Енерджі спільного з дітьми? Сипко Енерджі вставляють якісні ленокс-газові і оливні печі та обслуговують їх без клопоту. Огрівання, на яке ваша родина може розраховувати. Сипко Енерджі. Ваша вигода – це наша турбота. Спішимо, біжимо, летимо і чим далі, тим швидше. Кажуть, час – це гроші. Але щоб для вас це були великі гроші, доручіть ваші фінансові клопоти кредитовій спілці «Будучність». У нашому новому зручному приміщенні все готове для зустрічі дорогих гостей, наших клієнтів. Депозити, позики, автоматичний касир, дитячі конта і все це, щоб ваш час і ваші гроші працювали на вас. Що має Сипко Енерджіс спільного з вашою півницею? Надійний невеликий бойлер від Сипко Енерджіс з повністю огріватиме ваш дім. Ви навіть забудете, що він у вас стоїть. Сипко Енерджіс. Ваша вигода – це наша турбота. А тепер подивіться на сторінку Теда Волошина. Next month in Lillehammer, Norway, Ukraine will, for the first time in Olympic history, compete as an independent nation. Recently, committees were established across the globe to aid these athletes. The National Olympic Committee of Ukraine and Canada is headed by Mr. Stan Haba. В листопаді в Торонті відбувся світовий конгрес, який було вибраний Олімпійський комітет на Канаду. Мене вибрано як головою цього комітету. Я собі добрав
людей, котрі мені допомагали, щоб ми зібрали гроші, які потрібні були зібрані мати на обов'язки, які нам подано на Канаду. Ми взяли обов'язок, щоб ми зібрали гроші до лабораторії, яка буде в Києві, що кожен змагун, коли він йде на Олімпіаду, він мусить бути перевірений лікарською і мати досвідку, щоб він підтвердив, що він є здоровий і має цілком утверто дорогу йти. Currently, our endeavors, we feel, are very important right now on a global level for Ukraine, because the athletes that are going to be competing in the World Games and as well the Olympic Games are going to be representing Ukraine under their own flag. And in effect, they're the ambassadors of Ukraine, and they're out there on the world stage, and they're being viewed by the entire world. So we feel it's important that they present themselves in the best manner possible. Currently, we're in the short term trying to raise close to $15,000 in order to provide medical treatment and a medical certification for the Ukrainian athletes prior to the Lillehammer Olympic Games. And then after that, we're going to be doing some major fundraising for the games in Atlanta. Right now, we're in the process of establishing a promotional plan for fundraising activities. Currently, we're approaching members of our community. For example, Tim Topernicki of Sutton River has donated jackets to the Olympic teams. And on the jackets, they will also have crests that Stan Haba is having made. And then we're also going to be providing those crests for sale for anybody who wishes to purchase them. And they will have the Ukrainian Olympic emblem on them. We also will be going to various organizations, Ukrainian organizations, and also looking for corporate sponsorship. As well, we are going to be producing lapel pins that will be available for sale. And shortly down the road, within 1994, we're planning a large dinner, which will have not only sports celebrities from Ukraine, but also sports celebrities from North America in attendance. Ми збирали дотепер 8 тисяч доларів, і я дуже радий, і наш комітет дуже радий, і ми дуже тяжко працюємо, бо ми мусимо мати наш бюджет до Олімпійської зимової олімпіади, яка є в Норвегії в лютім, так щоб ми мали свій досяг. І тому я дуже щиро дякую за ваші дарунки, за ваші що ви нам посилаєте, і я хочу побажати всім українцям щасливого свята Різдва Христового і так само з Новим роком, щоб ви були всі здорові і всього найкращого Христоща рождає. Крамниці і родини Фірчуків бажаємо щастя, здоров'я, веселих свят і щасливого Нового року. Христос рождається! Дорогим глядачам, а спеціально нашим пацієнтам, веселих свят і щасливого, здорового Нового року, а всім Україні кращого життя бажає Ярослав Шудрак, Юрій Костирко, Леся Ващук. Merry Christmas! Від української фірми Paladin Insurance бажаємо всім своїм клієнтам та знайомим всього найкращого з різдвяними святами. Astro Travel і Lufthansa пропонують вам найкраще повітряне сполучення із Києвом. Задзвоніть до Astro Travel ще сьогодні, щоб дізнатися про всі деталі подорожі на Україну. Ми беремо на себе всі клопоти, включно із перебуванням в готелях, візами, квитками на поїзд та літак. Astro Travel організовує тури до Києва, Львова, Ялти, Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська і Чернівців. А якщо ви захочете перебувати із своєю родиною, Astro Travel подбає про це. І пам'ятайте, що Astro Travel тепер пропонує лет до Львова. We value our country because Canada was made for winter, and winter was made for kids. Cold days, friendship, fun, fair play and hard work. And so from Allen's Tetra drinks and juices and your hometown IGA supermarket, have a great Canadian winter. IGA.
Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» пам'ятає і підтримує молодечі організації фінансовою і моральною підтримкою. Спонсорує дружину копного м'яча наших молодих першинів, які здобули перше місце в Торонті. Підтримує рівно жмарійську і вівтарну дружину та студентський хор. Заходіть з дітьми до кооперативи Божої Матері. Користайте з усіх їх услуг, щадіть і позичайте, розуміючи, що цим робите великий вклад у розбудові українського життя. Добрий день! З Новим роком вітаю всіх глядачів юнацької сторінки «Молодь». Я Михайло Случка. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Чудова українська традиція – колядувати, віншувати, засівати і щедрувати в цей святковий різдвяний час. А зараз для всіх глядачів юнацької сторінки «Молодь» щедрують дівчата із старшого складу дівочого хору «Писанка» з України. На другий тиждень які сподівання покладає наша молодь на новий 1994 рік? Отож, до зустрічі на другий тиждень. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Сій, посівай, з Новим роком всіх вітаю. Сійся, родися, жито пшениця та всяка пшениця, колопні під стелю, лемпі коліна, щоб ваша християна голова не боліла. З Новим роком і з Василем. А зараз дитяча сторінка «Соняшник». Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. А зараз послухайте, яке побажання має діти до Нового року з України. Я, по-перше, хотіла б, щоб на цей Новий рік всі батьки і діти були щасливі і не хворіли, і щоб вони були багаті, і щоб цей Новий рік особисто врожай вродило. І щоб взагалі на цілій нашій країні жили тільки щасливі і веселі люди. Я хочу, щоб мир був завжди, щоб папа і мама були щасливі, о, щоб тато і мама не хворів. Так. А ще ти що хотів, щоб тобі Новий рік приніс? Таку машину. Я дуже хочу, щоб усі були в мирі, злагоді, і щоб в нас був дуже великий урожай всього. Щоб взагалі наша країна була найкращою на світі. А зараз подивіться мультфільм про полярного ведмедика Димка, який шукав за своїм товаришем хлопчиком. А відбулося це все на сам Новий рік за полярним колом. Ви не зустрічали мого товариша, який ходить на двох ногах і може скинути себе шкуру. У нього на щоках не росте шерсть, і ніс не чорний, а рожевий.
Він хлопчик. Я його шукаю, шукаю, а мені попадаються одні тюлені. І жодного хлопчика. Умко, не відставай. А що там за червоний, синій і зелений мох? Це не мох, це північне сяйво. А з чим його їдять? Його не їдять, ним милуються. Не хочу милуватися, хочу їсти. Піймай мені рибу. Де ж я тобі піймаю, коли навколо крига? Зачекай, от дійдемо до краю крижаного поля. Ходімо, ходімо, ходімо. Умко, зачекай. Умко, не поспішай. Мама. Мамо, горить щось. Де горить? Вон там. Ялинка. А з чим її їдять? Її не їдять. Нею милуються. Ялинка? Це така зелена бурулька, яку люди прикрашають іграшками, блискучими кульками, різнокольоровими вогниками. Хочу зелену бурульку! Стій, там же люди! Там люди? Значить, там мій товариш! Ура! Тільки народу, а мого товариша нема. Пойду. Піду, пошукаю в іншому будинку. Що за неподобство? Підіть, поспіть, оголошую догану, оголошую догану, оголошую. Умка. Умко. Умка. Умко. Где ти? Де ти? Умка. Умко. Хто тут? Thank you.
Ж? Де жонка? Куди поділася ця нестерпна дитина? Куди ж ти летиш? Я повернусь, мамо. Знайду товариша і повернусь. А після реклам що, коли і де? Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. First time in the history of the Olympic Games, athletes from Ukraine will compete under the flag of an independent nation. Please give to the National Olympic Committee of Ukraine in Canada at these financial institutions. Ви втомилися від шаленого ритму міського життя? Час подбати про себе, про свій повноцінний відпочинок. Зарезервуйте ще сьогодні місця на українському кораблі «Грузія» на круїз по Карибському морі від 19 до 26 березня. Тут ви не лише чудово проведете час у товаристві своїх справжніх приятелів-контактівців та провідних акторів розвагового жанру, але і заощадите велику суму грошей. Ціни від 650 доларів, заощадіть до 570 доларів. Дзвоніть до цих подорожевих агенцій за дальшими інформаціями. Пластова станиця Торонто бажає всім своїм членам, приятелям пласту та українській громаді веселих свят і щасливого Нового року. Христос рождається! В імені кредитової спілки «Будучність» в цей радісний святочний час вітаємо наших дорогих членів, прихильників і всю українську родину в Канаді і рідній батьківщині. Нехай Вифлеємська зоря з'єднає нас усі і горить любов'ю у кожному українському серці. Христос рождається! Славіть Його! Інформаційні оголошення «Що, коли і де» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Драматичний ансамбль «Муза» влаштовує доповіді з професором Валеріаном Ревуцьким сьогодні в 4-й годині пополудні в галерії «Кумф». Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на групову виставку із творами українських мистецтв, яка триватиме до 22 січня в галерії «Кумф». Фестиваль фільмів з України починається знову із висвітленням фільму «Вишневі ночі» в суботу 22 січня і в неділю 23 січня в 4-й годині пополудні в Runnymede Theatre. Відкриття виставки скульптора Олега Лисюка відбудеться в неділю 23 січня в годині 3-й пополудні в галерії «Кумф». Хор «Прометей Діброва» та оркестр «Батурина» осередку «Сум Торонто» влаштовують концерт «Колядок» в Скарборо 23 січня в годині 3, в Гамільтоні 29 січня в годині 6.30 вечора, а в Міссасага 30 січня в годині 3. Фінальний концерт українського музичного фестивалю відбудеться в неділю 30 січня в годині 3 пополудні в залі Українського культурного центру при вулиці Крислі, в програмі виступи солістів та ансамблів і роздача нагород. Парафія Святого Димитрія при вулиці Лоуз влаштовує «Калипсо», «Бінго» і «Кабарей» в суботу 5 лютого в годині 7 вечора. За квитками та дальшими інформаціями дзвоніть на число 244-5333. The Children of Chernobyl Canadian Fund requires an executive director part-time with excellent written English skills and administrative experience. For further information, call before January 26th 532-2223. Приятелі дітей при Канадському фонді «Дітям Чорнобиля» проводять збірку, щоб зібрати убрання, червички, книжки та інші дитячі речі для сиріт в Україні. Речі просимо залишати в скринках, які знаходяться в Community Trust, Roxalana's Boutique, Irina's Hair Design, Kingsbury Real Estate, Nadia's Beauty Spot, Nepilia Arts, Пласові домівці та при церкві Святого Миколая. За дальшими інформаціями дзвоніть на число 532-2223. Конгрес українців Канади відділ Торонто запрошує на обід 23 січня в Українському культурному центрі на відзначення Незалежності та Соборності України. Дохід призначений на допомогу українських атлетів. Що, коли і де спонсороване кредитовою спілкою «Союз»?
Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. От і підійшла до кінця наша сьогоднішня програма. Ще раз бажаємо вам всього найкращого в новому році. А зараз у виконанні львівського хору «Українська молодь Христові» послухайте щедрівку «Ой, на річці, на Йордані».